Наступний пункт 2.7. Подвійний векторний та мішаний добутки векторів. 2.7. Подвійний векторний та мішаний добутки векторів. Питання таке, яку з властивостей в алгебраїчному блоці ми не побачили ні в скалярному добутку, ні в векторному. Якої там не було? Ну от для матриць, наприклад, операції додавання і множення, вона виконується? От вона там сама перша. Це яка властивість? Асоціативність. Да? Так от, для скалярного добутку асоціативність не виконується. Чому? Чому для скалярного добутку асоціативність, ну, навіть взагалі не можна вести мову про асоціативність? Тому що якщо ви берете три вектори, да, і, наприклад, перший множите скалярно на другий, то ви отримуєте не вектор, а число скаляр. Да? І тоді вже немає, ви вже його не можете помножити скалярно на вектор. Тому що у вас в скалярному добутку має бути два вектори. У вас один вектор, одне число, одне скаляр. Зрозуміло, да? Тому асоціативності в скалярному добутку принципово бути не може. А от в векторному добутку асоціативність може бути. Да? Значить, там, коли ви множите векторно, один вектор на інший, ви отримуєте вектор. Але асоціативність в загальному випадку не виконується. Тобто А помножити на Б помножити на С в загальному випадку зовсім не дорівнює А на Б і помножити на С. В загальному випадку асоціативність векторного добутку не виконується. Це випливає з так званої формули Лагранжа. Формула Лагранжа. Вона для правої частини. А векторна на Б та ще векторна на С дорівнює А, С на Б мінус А, Б на С.
права частина розписується таким чином. Значить, в книжках можна зустріти таку мнемонічну пам'ять. От якщо ви верхні, дивіться, це скалярний добуток А на С, і це скалярний добуток А на Б, так? І ми зазвичай, коли пишемо вектор, множимо на число, то ми пишемо число перед вектором. Якщо ж все ж таки поміняти місцями, тобто вектор Б написати ось тут, і вектор С написати ось тут, то у вас виходить мнемонічна формула. Бац мінус С. От як запам'ятати, що вона буде саме такою. Ну, ось ми маємо. Так. Доведення цієї формули, ну, можна проводити його безпосередньо, тобто брати і корпіяти. Можна скористатися спеціальним введенням системи координат. Ну, от якщо скористатися спеціальним введенням системи координат, то тоді покладають B дорівнює XB 0, 0, C дорівнюють. Це дорівнює х, С, Y, С, 0. І врешті-решт вектор А має координати х, А, Y, А, З, А. Питання таке. Зрозуміло, що ми завжди можемо ввести прямокутну до карти систему координат, щоб виконувалася ця властивість. Вектор І ми обираємо який, наприклад, співнапрямлений з вектором Б, так? Вектор G ми обираємо в тій самій площині, що і пара векторів BC, так? Ну і вектор K ми беремо просто, щоб трійка векторів ЖК була правда. Все. Тобто ми це завжди можемо зробити. В якості легкої вправи я вам довіряю перевірити, що це дійсно буде ось так. Ну, знайдете. Так, я перепрошую. Я щось неправильно написав. Дивлюсь, бачу, що щось неправильно написав. У мене оба має бути X, B, Y, B. Ні. Просто ось тут, ось так, дошки. Ось так. Прошу, значить, тут дужки якраз ліва частина. Ось так правильно. Все, решта дивлюся, ніде не помилився. Я просто, що ви спочатку робите? От коли ви вводите таким чином, ви спочатку шукаєте векторний добуток B на C, він буде якомога простіший, так? Там буде тільки B на C, буде лише координати біля K. Потім множите на A, а потім шукаєте скалярну добутку, різницю. Ну, тобто кроки в електронному конспекті прописані, просто все дійсно легка вправа. Так. Значить, подвійним векторним добутком називається і ліва частина. А, ми ще не довели цього співвідношення, так? Значить, дивіться, формулу Лагранжа ви перевірили. Це ми показали ліву частину. Тепер питання таке, як знайти праву частину, якщо у нас є формула Лагранжа? Ну, починаємо обміркувати. Значить, ми можемо що зробити? У нас треба, щоб дужки було біля перших двох ножників, так? Значить, міняємо місцями. Два множники, що ми маємо? B на C і помножити на A дорівнює. Оскільки ви поміняли, значить вектор недобуток змінив знак на протилежний, так? За антикомутативністю. Значить буде AB на C мінус AC на B. Правильно? Але нам треба не BC на A, а нам треба що? AB на С, правильно? Дорівнює. Це що означає? Що замість Б ми маємо написати А, замість С ми маємо написати Б, і замість А написати С. Ну, зробити таку циклічну підстанову.
Наше замість А ми пишемо С, замість Б ми пишемо А, замість С ми пишемо Б, мінус. Замість А ми пишемо С, замість С ми пишемо Б, і замість Б ми пишемо А. Тобто ось ви отримали іншу формулу, так? Ось у вас формула Лагранжа для лівої частини, а ви отримали формулу Лагранжа для правої частини. Ну і вочевидь, бачимо, да? Якщо перші доданки тут однакові, то другі доданки будуть різними. Тобто якщо вектори А, Б і С загального розташування, тобто вони не компланарні, то точно ці два вектори подвійні добутки не дорівнюють. Оце співвідношення ми довели. Всі побачили, так? Да? Так, дивимось далі. Значить, що у нас ще залишається? А, те, що я хотів сказати. Значить, і оце називається подвійним векторним добутком. Ну, тобто ми будемо зазвичай користуватися, наприклад, ось таким, але це значення не має. Значить, має місце тотожність якої. А на Б на С плюс. А тепер по циклу. А закинули назад. Б на С на А плюс Б закинули назад. С на А на Б. Так от, все дорівнює нулю. Тотожність якої? Ну, знову ж таки, маючи формулу Лагранжа, тотожність якої довести не представляє ніякого труда. Це також вам залишається в якості легкої прави. Розписати. Зрозуміло, так, як ви розписуєте? Просто берете, робите заміну по циклу і ви отримуєте свої додатки, шукаєте їхню суму і переконуєте, що вона дійсно дорівнює нулю. Так, з подвійним векторним добутком є питання?